У день національної жалоби за загиблими в згорілому одеському коледжі російський репер Моргенштерн дав концерт у нічному клубі «Паладіум». Концерт викликав шквал критики в мережі, особливо через висловлювання виконавця. Під час виступу він назвав траур показухою і запропонував влаштувати день крику замість дня трауру. Я считаю, не надо, это просто показуха. Просто показуха. Давайте устроим вот вместо дня траура день крика с пожарных проверок нету в школе. Після виступу виконавець записав відеозвернення до одеських ЗМІ, в якому пояснив своє висловлювання та ще раз наголосив, що траур – це показуха. Вот если бы я потерял ребенка, последнее бы, что я хотел, чтобы вся страна мне соболезно. Я бы хотел, чтобы отъебались меня все. А траур – это просто показуха, господа. Нагадаємо, 8 грудня оголошено Всеукраїнським днем жалоби за загиблими в пожежі на Троїцькій. Відповідно до указу цього дня на всій території України мають бути приспущені державні прапори, а розважально-концертні заходи повинні бути скасовані.